Оновлення програмного забезпечення лічильника банкнот NanoCash 932A. Беремо пустий USB-носій, скидаємо на нього файл з програмним забезпеченням, вставляємо флешку в лівий USB-роз'єм та вмикаємо машинку. Після цього машинка почне автоматично завантажувати програмне забезпечення. Процес ви будете бачити на екрані. Треба трошки почекати, це займає десь приблизно хвилину. Після завершення завантаження машинка видасть повідомлення на екрані про те, що оновлення завершено. Після цього нам треба вимкнути машинку, забрати флешку та знову вімкнути машинку. Після завантаження тестуємо машинку банкнотами та починаємо роботу. Все добре.